За даними сайту Національної служби здоров'я України, у Донецькій області 28 центрів первинної медико-санітарної допомоги уклали договір з НСЗУ. Відповідно, ці медзаклади вже почали працювати за новою системою фінансування. Отримують стільки грошей, скільки декларацій підписали з пацієнтами. Це класна дівчинка, унікальна, і вона робить і мене унікальною, тому що коли таких дітей, ми стаємо чуть добрішими, чуть по-інакшому дивимося на світ, ми стараємося бачити в кожному чимось такому маленькому щось хороше. Зараз хвилювання ніякого вже немає. Трошки хвилювалася зранку, але все вже минуло. Зараз тільки максимальна концентрація. За даними сайту Національної служби здоров'я України, у Донецькій області 28 центрів первинної медико-санітарної допомоги уклали договір з НСЗУ. Відповідно, ці медзаклади вже почали працювати за новою системою фінансування. Отримують стільки грошей, скільки декларацій підписали з пацієнтами. Як зазначають медики, змінилася і сама система господарювання медичних установ. Тут вже з'являються и конкуренция, здесь уже появляются и новые формы хозяйствования, и экономия. Почему? Потому что сэкономим на одном, ты можешь либо поднять заработную плату сотрудникам, либо приобрести какое-то оборудование. Раніше самостійно розпоряджалися фінансами тільки приватні медзаклади, а тепер доведеться звикати і державним. І досвід роботи за новими правилами вже показав позитивні зрушення і для лікарів, і для пацієнтів. Врач, який набрав максимальное количество деклараций, к своему окладу будет получать до 12 тысяч мотивационного, скажем так, фонда. То есть врач, который не набрал, он будет получать, вот у нас есть врачи, которые просто получают оклад. Поэтому, я думаю, разница есть, да, врач, который получает 6 тысяч, и врач, который получает 17 тысяч. Лікарі центрів первинної медицини стверджують, що зараз у амбулаторіях ведеться робота по поліпшенню якості надання послуг. Наприклад, забір будь-яких аналізів первинного рівня здійснюється безкоштовно. Тепер у кабінеті лікаря з'явилося більше обладнання. От смотрите, оснащають. От безконтактний термометр. От він працює. Ринаскоп, отоскоп. Тобто я на місці можу подивитися нос, горло, ухо. Пішли перші гроші, нас вже оснащають. У каждого врача будет электрокардиограф, компьютер, электрокардиограф. Вот это все мелкое оборудование, которое позволяет не гонять человека к лору, к окулисту. Вот это вот профосмотр можно проходить здесь. Вот смотрите, диагностика бронхиальной астмы. То есть человека не надо никуда гнать в диагностический центр за бешеные деньги. Все бесплатно. У нас все бесплатно. У зв'язку з реформою змінюються і взаємовідносини лікаря з пацієнтом. Зокрема, по-новому запрацює система виклику лікаря додому. Їхати чи не їхати – вирішуватиме лікар. Можливо, що вдасться обмежитися консультацією по телефону. Якщо врач реально розуміє, що он должен поехать и посмотреть, я ему пока еще в этом не отказываю, мы можем себе это позволить. Опять же, благодаря финансированию, благодаря декларациям. Эти условия должны оговариваться, когда подписывается декларация. Вы будете ко мне приезжать? Не буду. До свидания, доктор, я пошел искать другого. А я хочу, чтобы ко мне приезжали. Может быть, будет доктор, который скажет, да, я буду приезжать. Говорить о том, что вызовы отменяются, нельзя. Вызовы останутся в том или ином виде. Так вот эта сумочка, наполненность сумки, вот как я читала про американского доктора, домашний доктор. Один в один, как у нас. Вот набор аксессуаров такой же точно. Поэтому я очень рада, что мы движемся в этом направлении. Загалом, як зазначають медики, реформа тільки почалася. Тож говорити про глобальні зміни поки зарано. Поки вже на цьому етапі є багато проблем. Наприклад, у Донецькій області, за даними Департаменту охорони здоров'я, у середньому на одного лікаря є 1150 пацієнтів. А ось у Слов'янську декларацію з лікарями підписали 65% громадян. З 62 спеціалістів поки пацієнтів набрали 12. Надія Мельник виховує 13-річну Іринку. У дівчинки типовий аутизм. Про діагноз дізналися, коли дочці виповнилось 7, каже пані Надія. Хоча підозрювали значно раніше. Іра досі майже не говорить, але вона дуже доброзичлива. Усім цікавиться та має широке коло захоплень. Найбільше любить подорожі. Ми ходимо в школу. Ми ходимо в школу на Сахарова, спеціальну школу. Наразі вчимося в 6 класі. Ну і крім того, в нас дуже багато хобі. Ми любимо дуже
дуже музику, любимо комп'ютери, все, що з цим пов'язане, косметику, бо мама, дитина з мамою на роботі від народження. Дитина з інвалідністю. Надія Мельник дуже не любить цього словосполучення. Каже, її дівчинка особлива. Це класна дівчинка, унікальна, і вона робить і мене унікальною, тому що коли таких дітей ми стаємо чуть добрішими, чуть по-інакшому дивимося на світ, ми стараємося бачити в кожному чомусь такому маленькому щось хороше. Про Надію Мельник та ще двох жінок, які виховують дітей з інвалідністю, зняли відеоролики в рамках соціального проекту «Люди з надможливостями», що стартував у Тернополі. Його мета – донести до дітей та дорослих, що усі люди різні і кожен по-своєму особливий. Ми повинні їм донести цю інформацію, що ці діти такі самі, вони звичайні, трошечки інакші, і що їх не потрібно боятися, і потрібно навпаки вчитися жити разом з ними, адекватно реагувати. Відеоролики вдалося зняти про трьох жінок, хоча насправді їх набагато більше, каже ініціатор проекту «Люди з надможливостями» Ольга Гордієнко. Це в даному випадку матусі, які виховують дитинку з інвалідністю, її розвивають, які кожного дня красиві, активні, життєрадісні. Це мотивуючі відео, в першу чергу для матусь, які мають маленьких дітей. Це мотивуючі відео для тих матусь, які мають молодих людей з інвалідністю, які покажуть про те, що не варто, перш за все, не варто залишатись наодинці, варто виходити в світ. На презентацію відеороликів прийшли мами, які також виховують дітей з інвалідністю. Організатори сподіваються, ці відео стануть прикладом того, що нічого неможливого не буває. І навіть виховуючи дитину з інвалідністю, можна бути успішною. Іграшки, крісла, мішки, дитячі світильники, книги. Дитина, яка вже встигла зіткнутися з людською жорстокістю, в неформальній обстановці буде спілкуватися з психологом. Уся розмова зафіксує відео та аудіоапаратура. Ці матеріали при необхідності можуть бути використані в суді, кажуть фахівці. Таким чином відпаде необхідність неодноразово допитувати дітей, тим самим завдавати їм додаткові психологічні травми. Така модель прийнята в цілому ряді країн, зокрема в скандинавських. Один, максимум два рази таке опитування може відбуватися. Зараз в Україні ми говоримо про те, щоб запровадити таку ж модель на законодавчому рівні. У сусідній кімнаті, прихованої від очей дитини спеціальним склом, можуть перебувати представники прокуратури, поліції, судових органів і за допомогою аудіозв'язку спілкуватися з психологом, просити отримати від дитини ту чи іншу інформацію. Особливість цієї кімнати ще й в тому, що тут дітям, що постраждали від насильства, можуть надати медичні та соціальні послуги, зазначила заступник міністра. Якщо ми говоримо про модель, про комплексний підхід, де не лише опитування, а й відповідні послуги соціальні, то це перша така модель Барнахаус в Україні відкрита. І вона трошки інша, ніж ісландська, але я переконана, що в процесі ми спільно її допрацюємо і створимо якнайкращу таку модель реагування на цю проблему. Перший семінар для батьків та педагогів, які займаються вихованням діток із синдромом аутизму, відбувся в Чернівцях. Учасники семінару мали змогу дізнатись більше інформації про причини виникнення хвороби у дітей, особливості, з якими приходиться стикатись батькам та їх дітям, і як до цього адаптуватись в умовах повсякденного життя. Аліна Здерчук – мати дитини з особливими потребами. Дізнавшись, що в її сина синдром аутизму, жінка одразу почала шукати правильні підходи щодо виховання та соціальної адаптації дитини. Отримавши необхідні знання, досвід та знайомства з експертами, Аліна організувала перший у Чернівцях семінар для батьків та педагогів, які працюють з особливими дітьми. Головна мета – це дати батькам і спеціалістам багато кваліфікованої інформації, тому що інформації дуже багато. В інтернеті можна знайти інформацію, але вона надзвичайно не структурована, і її хаотично знаходиш і дуже багато відволікаєшся на зайву інформацію, яка, можливо, і не потрібна батькам. Я хочу сконцентрувати на таких семінарах потрібну інформацію, яка відразу може бути використана і батьками, і спеціалістами. Тому ця інформація, вона повинна бути донесена до батьків, має бути доступ до такої інформації. Це перше, з чого повинна починатися взагалі робота з батьками і спеціалістами. Це перше, чому не вистачало мені, особисто мені.
Психолог Наталія Компонець вже 7 років працює з дітьми-аутистами, поведінковим аналітиком. Основним своїм завданням експерт називає навчання спеціалістів та батьків специфіки життя з особливими дітками. Особливо це стосується навчання дітей-аутистів та їхнього подальшого вживання в соціумі. Українська офіційна статистика – це 1%, тобто на 10 на 1000 – це 10 дітей. Тобто, якщо є клас, 3 класи в школі, це 3 класи, десь 90 чоловік і більше, то на цю кількість є 1 дитина з аутизмом. І найчастіше вона навчається вдома, якщо це важка дитина. Світова статистика гірша – це 1 дитина на 59 дітей. Це статистика США. В інших країнах інакша статистика, тому що в різних країнах в різному віці визначають, чи є аутизм. Європа, наприклад, 4-5 років. Як розповідає пані Наталія, світова тенденція вивчення причин аутизму зводиться від вивчення генетичних причин до вивчення впливу середовища на зміну генетики людини. Мікробіом особи з аутизмом відрізняється від мікробіому особи з нормотиповим розвитком. І шукають далі ще причини, яким чином можна вплинути на мікробіом, щоб стан особи з аутизмом покращився, і вона була більш научуваною і більш соціалізованою. Одним з основних інструментів у роботі з особливими дітками експерт називає ранню діагностику, яка розпочинається з 1 року. І якщо у нас є рання діагностика, то є можливість ранньої корекції. Це ABA-терапія в форматі Денверської моделі саме для ранньої корекції. Це загальносвітова визнана методика. І також є багато інших супутніх методик, які розвивають тіло дитини, сенсорні процеси, які є передумовами навчальної діяльності. Петро Гайдощук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Місцева влада продовжує опікуватися питанням якісного харчування дітей в закладах освіти. Загалом в цьому році з коштів міського бюджету було виділено понад 300 мільйонів гривень на сплату харчування в дитячих садах та школах міста, що у декілька разів більше у порівнянні із минулим роком. Про цьогорічні досягнення у підвищенні якості харчування в школах розповіли посадовці міста під час прямої телефонної лінії. В Дніпрі для учнів 154 закладів загальної середньої освіти заорганізоване гаряче харчування. Це майже понад 96 тисяч учнів у нас навчається в цих закладах. Охоплено всіма видами харчування, це за бажанням батьків, за бажанням учнів, 85 тисяч 794 учнів. З пільговим одноразовим харчуванням за кошти місцевого бюджету охоплено понад 48 тисяч дітей. У нас 100% охоплені гарячим харчуванням учні початкової школи, це 1-4 класи, та учні пільгових категорій з 1 по 11 клас із числа дітей пільгових категорій. Нагадаємо, що на теперішній час в усіх загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах Дніпра працює система харчування дітей за принципом аутсорсингу. Відтак, за словами можновладців, з цього року вже більше 40 тисяч школярів отримують безкоштовне харчування за рахунок міста. У нас охоплено одноразовим харчуванням в розмірі 100% від вартості харчування дітей таких категорій. Це діти-сироти і позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються у спеціальних та інклюзивних класах, учні 1-4 класів, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Також за рішенням педагогічної ради заклад може звільнити від плати за харчування вихованців груп подовженого дня у відсотках чисельності групи за списком. Це 10% у повному обсязі і 15% на половину вартості. Серед іншого, відтепер розширено перелік дітлахів, котрі мають право на безкоштовне харчування. Це учні 1-4 класів, учні 1-11 класів, батьки яких є учасником антитерористичної операції, учні з багатодітних сімей і також діти з малозабезпечених сімей з 1 по 11 клас, діти з інвалідністю і діти, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Об'єктив, 27 канал.
Безкоштовні місця для електромобілів на кожній парковці. Саме таку новинку хочуть запровадити у Івано-Франківську. Про це повідомили в міському управлінні транспорту і зв'язку. Згідно задуму, у першій паркувальній зоні довкола ратуші буде два таких пільгових місця. А нарешті платних майданчиків по одному. Загалом, за словами посадовців, таких у місті є близько 40. В галузевому управлінні пояснюють, у такий спосіб хочуть сприяти збільшенню електротранспорту у Івано-Франківську. Ми бачимо, що екологія – це наше майбутнє наших дітей, наших внуків, тому треба дбати. Я виходжу з цієї логіки і з побажань, десь думок мешканців міста, які спілкувалися по цьому питанню. Рекомендація їхня була десь розглядати розширення можливостей впровадження електричних, стимулювати. Це буде додатковий стимул. Наразі дане питання пройшло громадські обговорення. Представники операторів паркування ідею підтримують. Зізнаються, що навіть хотіли випередити чиновників і запропонувати ініціативу першими. Але водночас наголошують, що було б добре, якщо б в місті побільшало і станції підзарядки електромобілів. Ми готові підтримати цю ідею і запровадити це в першій паркувальній зоні. У нашому місті є надто мало заправок для електромобілів. З чим більше часу проходить, тим більше автомобілів появляється в нас в Івано-Франківську на електромоторах, а заправок, на жаль, обмаль. Надалі ідею безкоштовних місць паркування для електромобілів повинен затвердити виконком, ймовірно, наступного тижня. Тож новинка може запрацювати вже до кінця року. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402. Вже в 13-те на сцені Чернігівського обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка відбувається гранд-фінал конкурсу краси «Княгиня України». Цього року знову 21 учасниця представляє своє місто та бореться за головний приз – корону та 50 тисяч гривень від Чернігівського міського голови Владислава Атрошенка. Мер міста підтримує конкурс, адже переконаний, що краса і добро врятують світ. До початку церемонії не спілкувався з учасницями та навіть їх не бачив. Це його принцип. Так само застерігав журі бути об'єктивними в оцінках. Для себе вже вирішив, якою має бути княгиня України. Гарна, розумна, вродлива, кмітлива, гарна господарка, спортивна. Українка. Підтримувати учасниць як тільки можна та створювати феєрверк емоцій вміє тільки він. Незмінний ведучий, шоумен та співак за сумісництвом Діма Коляденко. Я як-то от не мог купити ці пісні, нам нічого не нравилось, нічого не підходило. Я дзвоню Білочці, ми зазванюємося, ми дружимо, общаємося. Я кажу, Білочка, ти ж талантлік, талантик, напиши для мене пісню, ти ж композитор. Вона каже, звісно, Калідеша, про що? Я кажу, про любов, звісно, про що артисти поють. Ровно через полчаса на Viber она мне присылает свой голос, сама спела, значит. Слушайте, сейчас вы пойдете. Старость придумали грустные люди, старым поверь, никогда я не буду, жизнь нам дана для того, ну и так далее. Я говорю, мать, ну ти взагалі, я навіть трохи обидився, знаєте? Ну це було, знаєте, як намек. Він неабияк радий щоразу бувати тут. Для нього стало несподіванкою, що Чернігів вже чекає нового року. За декілька годин до початку дівчата вже готувалися, візажисти допомагали підкреслити індивідуальність кожної. Все ж таки макіяж та зачіска роблять свою справу. Стресу вдалося позбутися і додалася впевненість. Зараз хвилювання ніякого вже немає. Трошки хвилювалася зранку, але все вже минуло. Зараз тільки максимальна концентрація. З великою гордістю хочу представити своє місто на такому конкурсі. Це всеукраїнський конкурс і для мене це насправді велика честь. Ні, не хвилююсь. Тому що це не перший мій конкурс. Все дуже добре. Ми готувалися 3 дні з учасницями, приїхали до міста Чернігів. Зінаїда Зубець представляє наше місто. Вона так само, як і решта дівчат, не збирається здаватися. Але, як не крути, перше місце одне. Переможе найдостойніша претендентка і до цього пообіцяв докласти усіх зусиль генеральний продюсер та голова журі Олександр Главацький. Я їх взагалі не знаю. Знаєте, там, ми де... спілкуємося до конкурсу. Ми навіть їх прислали, вони на конкурсі відібрали, де я зможу поїхати, де не зможу поїхати. І
якого я сьогодні перший раз бачу, то які можуть бути домовленості, як і що. На сьогоднішній день абсолютно я не знаю, я би поставив ставки разом з вами. В суддівській колегії були і резиденти Ліги сміху ВІП Тернопіль, учасники телевізійних серіалів «Одного разу під Полтавою» та «Країна У». Хочеться в загальному оцінювати людину, не тільки про те, як вона продефілювала на сцені, а й в загальному подивитися, можливо, чимось. Знаєте, якщо людина є якась така харизма, цікавинка, вона зразу кинеться в око. Аркадій Войцюк ще до початку встиг оцінити красу конкурсанток. Я вже ледь балакаю, дівчата дуже гарні, я думаю, що я бачив тільки поки що декількох дівчат, ну... Це от ойкає, щось ойкає тут. Дуже круто, молодці. Та приїхали артисти ще з однією відповідальною місією – повеселити публіку. Ми приїхали взагалі подивитися, розумієте? Тут сьогодні така, скажімо так, подія в місті. Приїхала в місто краса. Ну, не ми, типа. Сьогодні дуже гарний має бути красивий вечір. Ми в першу чергу хочемо подивитися. А ми що привезли? Чоловіче? Ми привезли щось смішне, тому що люди будуть дивитися на красу, а потім будуть слухати і дивитися на смішне. Красуням потрібно було пройти заплановані конкурси, а саме дефіле і візитівку, вихід у коктейльних сукнях та відповісти на запитання невгамовного ведучого або вступити з ним в діалог. Якщо б я тобі сказав, ви хочеш там щось, що б ти хотіла? Піти, їсти? Фрукти. Фрукти які? Банани. Всі спрашують, що коли дешево носиться твоя же? Господи, та на тобі, дівчинка. Нарешті останній етап – вихід у дизайнерських вечірніх сукнях. І найінтригуюча мить – визначення переможниці. Гігієна України 2018, Глафо Таїсія. Із рук мера Чернігова, празднична, настояща діадемна корона. Огромний букет роз. Ні, це дуже неочікувано. Це огромніший праздник, фейерверк емоцій. Невероятне шоу, яке подарили нам організатори. Другою та першою віце-княгиною стали учасниці під номером 7 Даніель Ковашвілі, місто Київ, та номер 2 Олександра Засипко, місто Чернігів.